7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. 27 січня 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті – Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. У ньому, за різними оцінками, загинуло від 1,5 до понад 2 мільйонів людей. Загалом жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни стали 6 мільйонів, із них 1,5 мільйона – діти. Міжнародний день пам'яті жертв цієї трагедії у світі відзначають з 2006-го за рішенням ООН. Нині у 75-ту річницю звільнення Освенцима на меморіальні заходи до музею на місці колишньої катівні з'їхалися лідери багатьох держав, а також ті, кому пощастило врятуватися із табору смерті. Ми б хотіли, щоб наступні покоління знали, через що ми пройшли. І це ніколи не має повторитися. Жодна диктатура чи диктатор не має прожити довше, ніж добу. Так би ми не втратили 1,5 мільйона дітей. Демократія, свобода для всіх, для всього світу. І ми робимо це для наступних поколінь. Цього не має статися знову. Для майбутнього покоління не можна бути осторонь. Якщо вони бачать те, що неправильно, їм не слід мовчати. І ніколи, ніколи не ненавидіти, бо ненависть саме руйнівна. Із нагоди 75-ї річниці звільнення Аушвіца-Біркенау у Польщу прибув президент Володимир Зеленський. Там він зустрівся із колишніми бранцями нацистського табору та їхніми родинами. У своєму виступі глава держави наголосив, Голокост – це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. Тож слід пам'ятати цю сторінку історії та ніколи не допустити її повторення. Володимир Зеленський закликав українців об'єднатися і не допустити будь-яких проявів антисемітизму, ксенофобії чи расизму. Двоє українських військових загинули минулої доби на сході. Один внаслідок обстрілу, інший підірвався на міні. Ще двоє армійців поранені. Загалом бойовики 12 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, кулеметів, а також гранатометів різних систем. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Вирви, пробиті стіни та залишки Донецького аеропорту попереду – це передові позиції за Авдіївкою. Нас зустрічають біля могильних каменів. Це могили хлопців, які тут загинули під час оборони, під час битви за Донецький аеропорт. Коли заходять ці розмови про розведення сторін, ну не хочеться, щоб це розведення потім перетворилось на те, що ця українська земля, за яку загинули стільки людей, от, щоб вона потім була зайнята нашими ворогами. Це наша українська земля. Поки працюємо на цих позиціях тихо, але тут було загострення. Гатили з великих калібрів. Працювала дуже важка артилерія, от 120-го калібра, міномети, так само 120-й калібр. Це вчора цілий день практично по цілій лінії фронту. Це навіть жителі міста вже замітили. Військовослужбовці розповідають, з ДАПу постійно лунають звуки важкої техніки. Техніка постійно у них гудить. Тобто за ДАПом там постійно були замечені і танки виїжджають, вони їх прогрівають. Постійно йде гул. Ну, тобто танк, є танк, його ніяк, особливо я бувший танкіст, я завжди знаю, як працює танк. МТЛБхи, БМПхи у них там постійно. Тобто наша тяжела техніка відведена за 25 кілометрів, за 30, а їхня, от вона, буквально 3 кілометри, і вони тут. На цих позиціях знаходитися небезпечно, але для військових це буденність. Ну, всі реагують нормально, вже привикли. Міни і міни, ну, реагують, укриття, доклади по команді, все. Проводили якийсь аналіз, откуда вони працювали. Знайшли дві точки, вони з двох точок працювали мінометами. З сторони ДАПа нового термінала танк їздив, це січно було, там посадочка, а туди міномети працювали, працювали зі Спартака теж, село Спартак. Загострення протистояння цього тижня забрало життя 5 українських військових. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Минулої доби внаслідок вибуху гранат загинуло двоє людей на мирній території. На Хмельниччині у дворі 5-поверхівки здетонувала РГД-5. Поліція припускає, це сталося через необережність місцевого жителя. Він загинув на місці. Інший вибух прогримів у Харкові. За повідомленням поліції, чоловік підірвав себе гранатою у власній квартирі. Інші мешканці не постраждали. Причини і обставини цих подій з'ясовує слідство.
В аеропорту Бориспіль тепер ретельно перевіряють усіх пасажирів, які прибувають із Китаю. Їх вимірюють їм температуру безконтактним інфрачервоним термометром. За перших ознак інфекції людину доправляють до лікарні для обстеження. Наразі пряме сполучення Україна має лише з китайським містом Сан'я на туристичному острові Хайнань. Поки що рейси скасовувати не планують. На сьогодні в Україні не зареєстровано жодного випадку зараження коронавірусом, повідомляють у Мінохорони здоров'я. Перевіряють пасажирів і в інших європейських аеропортах, адже вірус уже дістався Європи. У Німеччині ушпиталили першу пацієнтку з підозрою на вірусну пневмонію нового типу. Генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я вирушив до Пекіна в зв'язку зі спалахом інфекції. Недуга вже забрала життя 80 людей. Тетяна Логунова зібрала усю нову інформацію про поширення цього небезпечного коронавірусу. Спочатку контроль паспортний, а потім ще й санітарний. У аеропорту Парижа медики оглядають усіх пасажирів, які прибули з Китаю. До посилених заходів безпеки люди ставляться з розумінням. Нас перевіряли і перед вильотом в аеропорту, перед посадкою на рейс у всіх міряли температуру тіла, а в самому літаку провели дезінфекцію. Ми постійно носимо маски, щоб захиститися від вірусу. Так безпечніше і для нас, і для оточуючих. У Франції офіційно зафіксовано 3 випадки захворювання. 2 пацієнтів госпіталізовані у Парижі, 1 у місті Бордо. Пацієнти, які лежать у нашій паризькій лікарні, почуваються добре. В одного температура ще підвищена, в іншого вже спала. Медики, які піклуються про них, теж в порядку. Людина, яка захворіла у Бордо, це громадянин Франції китайського походження. Чоловікові 48 років і він часто літав до Китаю. Припускають, новий вірус вже дістався і Німеччини. Сьогодні у Берліні госпіталізували першу пацієнтку з симптомами вірусної пневмонії. Жінка нещодавно подорожувала Китаєм. Німецькі медики закликають людей не панікувати. Незважаючи на високі темпи поширення хвороби, ризик зараження наразі вони оцінюють як низький. Втім, радять у випадку поганого самопочуття одразу звертатися до лікаря. Адже сезонний грип теж може призвести до серйозних ускладнень. Тим часом у Китаї кількість хворих невпинно зростає. Незважаючи на фактичну ізоляцію десятків міст країни, зупинити вірус поки не вдається. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів. Це новий вірус, ми ще мало про нього знаємо. Ми не до кінця вивчили еволюцію хвороби, тому не можемо взяти епідеміологічну ситуацію під повний контроль. З понеділка Китай припиняє організовану відправку туристичних груп за кордон. Таке рішення ухвалили на екстреній нараді політичного керівництва країни. Лідер КНР Сі Цзіньпін визнав, ситуація складна і темпи поширення вірусу тільки прискорюються. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Гонконзі протестувальники підпалили будівлю, яку влада планувала зробити тимчасовим ізолятором для хворих на коронавірус. Пожежники швидко загасили полум'я. Люди обурені планами адміністрації перетворити їхній квартал на карантинну зону. Днями заблокували всі вулиці, які ведуть до цього комплексу. Також жителі автономії закликають владу закрити кордони з материковим Китаєм, щоб мінімізувати ризики. Сигнал телеканалів «Інтермедіагруп» буде закодовано сьогодні вночі. Кодування телеканалу – це закриття безплатного доступу до його трансляції на супутнику. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та ОТТ-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А от якщо у вас супутникова тарілка, то потрібно придбати цифровий тюнер із маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. І далі укласти договір із офіційним супутниковим провайдером на вибір – Екстра ТВ або Viasat. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.